31 травня у храмі Божого Милосердя у Львові Рясному попрощалися з героєм Миколою Ковальським, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Святу месу очолив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава у співслужінні з настоятелем парафії отцем Рафалом Зборовським, попереднім настоятелем отцем Віктором Палчинським та священниками з навколишніх парафій. У своїй проповіді владика Едвард говорив про життя вічне, а також, що Бог хоче допомагати нести той хрест страждання, який випав родині і близьким Миколи Ковальського, а його самого, відданого захисника країни, прийняв у своєму царстві. Поховали Миколу Ковальського на Личаківському кладовищі. Боже, Ти завжди милосердися над нами і нам пробачаєш. Смиренно Тебе благаємо за Твого слугу Миколу, котрого Ти сьогодні наказав. Тож так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з ним. Будемо разом з ними вхоплені на хмарах у повітря, на зустріч Господові. Ісус промовив до своїх учнів: «Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвідчені. Будьте подібні до людей, що чекають на Пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає». Ми віримо, що Микола надалі живе, і він вже не страждає. І ніхто йому не загрожує, і жоден якийсь там закомплексований, маленький в Кремлі, який не знає, що робить, який одержимий дьяволом, не заподіє йому жодного зла, тому що він вже є в обіймах милосердного Бога. Благаємо Бога за покійного Миколу, котрий отримав під час святого хрещення завдаток вічного життя, щоб дарував йому участь у спільноті святих. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. З Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава, на віки вічні. Господи, я не достойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово. І от уже є душа моя. Милостиві Отче, у Твої руки віддаємо нашого брата Миколу і щиро сподіваємося, що разом з усіма померлими в Христі він матиме участь у Його воскресінні. Тяжких страждань. Заради його тяжких страждань. Заради його тяжких страждань. Святий Боже, святий кріхи, святий.